Вулиця 8 березня розташована паралельно вулиці Шмідта. Досить часто водії вважали за краще проїжджати по ній, щоб не потрапляти в ями на найгіршій дорозі в місті. Зараз тут вкладають асфальт. Рівно покриття проїжджої частини роблять із вторинного матеріалу. Сейчас проводятся работы по улице Шмидта, снимается старый асфальт, и который сейчас служит для укладки в виде стружки, асфальтоотработки по улицам нашего города. Уже таким образом уложен асфальт на 8 улицах города, 2 улицы – это город Родинская и 6 улиц – город Покров. За тим, як працює техніка, спостерігають жителі вулиці. У минулому році вони подали заявку на відсипку проїжджої частини доманим шлаком, і вона була виконана. Цього ж року через органи самоорганізації населення попросили дорогу заасфальтувати. Я довольна, хоч що-то грязі не буде, і пилі, головне, що пилі не буде. Пилі в домі – це море. Хоч, може, пилі не буде тут. Так от. Хоч так, чуть-чуть. Хоч буде він внукам на роликах кататься по ровному асфальту. Нас сьогоднішній день устраивает, посмотрим, как зиму перезимуем, что нам в дальнейшем. Если какие-то проблемы будут, будем обращаться. Процес укладання подрібненого асфальту проходить досить швидко. Машина привозить кілька тонн матеріалу. Поступово рухаючись, вона повільно його висипає на поверхню дороги. Тут же починає працювати маневрений асфальтоукладник. Весь процес нетривалий. Після того, як буде зроблена вся дорога, відбудеться відсипка узбіч. Їх обіцяють облаштувати в рівень з дорожнім покриттям. Власти Покровска прислушуються до пожеланням жителів міста і стараються виконувати всі їхні заявки. Нас запевнили, що можливості, які дає сухе і спекотне літо, будуть використані по максимуму. І укладання асфальту продовжиться в приватному секторі по всьому місту.